Вітаємо! Прес-центр розпочинає свою роботу вже цієї неділі. Можна безкоштовно здобути навички з контраварійного водіння. Для чого це потрібно містянам, усім бажаючим та, можливо, необхідно? Ми дізнаємося від спікерів, які є вже на прес-конференції. Отож, Михайло Тонконогий, керівник профспілки автомобілістів і перевізників Дніпропетровської області. Володимир Шпорт, заступник начальника відділу реагування патрульної поліції Дніпровського районного управління. Вітаємо. Отож, вже цими вихідними можна буде отримати та здобути навички з контраварійного водіння. Кому саме це потрібно і для чого ви робите цей захід? Будь ласка, пан Михайло. Ну, насправді, то ми вважаємо, що це потрібно всім автомобілістам, без виключення, або тим, які щойно сіли за кермо, наприклад, здобули нещодавно водійське посвідчення. Так само тим, які вже за кермом тривалий час знаходяться і, власне, розуміють все те, що відбувається на дорозі, все одно вони знайдуть для себе щось нове, щось цікаве і матимуть змогу підвищити свої практичні навички в керуванні легковими автомобілями. На сьогоднішній момент цей проєкт ми відновили разом з управлінням превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, за що велика дяка нашим правоохоронцям, що вони після, скажімо так, тривалої перерви згодились відновити, власне, цей проєкт. Ми побачили, що перший захід після відновлення цього проєкту, він мав шалений успіх. Власне, на сьогодні маємо більше 80 учасників, які приїхали до нас на наш захід, от, який був в минулому місяці. І цього місяця ми очікуємо теж на велику кількість автомобілістів. Ми вважаємо, що це суттєво допоможе їм почуватися впевненіше на дорозі. Пане Володимире, а ви як вже фахівець, який багато чого бачив, і різних аварій на дорозі і так далі, то як ви думаєте, це необхідний захід для усіх абсолютно, без виключення автомобілістів? Звісно, як казав Михайло, даний захід буде корисним як і новим водіям, щоб бути готовим до дорожніх обстановок, так як на даний час рух на наших дорогах перевантажений, шалена кількість автомобілів щоденно виїздять на дороги нашого міста. Також це буде корисно і для досвідчених водіїв, які вже кермують більше 10, 15, 20 років, так як щоденно керуючи транспортним засобом, ми, їздячи одними і тими ж шляхами, припускаємося помилок, а саме пропускаємо вже знайомі нам дорожні знаки, пішохідні переходи і так далі. Ці курси дозволять водіям поновити, відновити навички, увагу, реакцію, будь-які моменти, які можуть статися під час руху на автомобілі, та знизити аварійність. Також хочу зазначити, що з попередніх курсів, тренінгів з контраварійного керування жоден з водіїв на протязі останніх 3 років не потрапляв в дорожньо-транспортні пригоди. Тобто це буде досить корисним як і для власної безпеки, так і для збереження свого майна. Але ж часу не так-то багато. Це один день тільки планується безкоштовно отримати ось такі навички. Чи треба більше, мабуть, так? Особливо водіям, які не дуже впевнено себе почувають ще на дорозі. Дивіться, ці безкоштовні базові курси, ми, оскільки цей проєкт ми розробили 3,5 роки тому, разом з спеціалістами управління превентивної діяльності, ми провели більше 20 вже заходів таких, безкоштовних абсолютно для водіїв. В них прийняли участь більше 500 водіїв за ці за ті 1,5 роки, що він був до ковіду. І от після ковіду вже перший захід ми провели, побачили, що він корисний, побачили, що він цікавий автомобілістам. І ми сподіваємось, що ми матимемо змогу безкоштовно навчати базовому контраварійному керуванню, там хоча б раз на місяць робити такі заходи. Ми дуже сподіваємось на підтримку громадськості і ЗМІ. Дуже сподіваємось на те, що наша продуктивна співпраця з правоохоронцями, вона дасть свої, скажімо так, плоди, і аварійність на наших дорогах дійсно зменшиться. Наше головне завдання, аби максимум автомобілістів керували впевнено та відповідально і почувалися на дорозі так, аби будь-якій дорожній ситуації, якійсь нестандартній, мати змогу передувати.
Тобто, як правильно сказав пан Володимир, ми не тільки рятуємо себе і своє майно, да, це абсолютно правильно, тобто своя, да, рубашка завжди ближча до тіла, ми рятуємо оточуючих. Це, ну, це найголовніше, коли ми не потрапляємо в ДТП, наприклад, да, ми перш за все рятуємо, ну, ми намагаємося рятувати себе, але рятуємо ще оточуючих. Тобто, наприклад, коли некерована автівка, да, наприклад, колесо відпало, або, наприклад, якийсь котик вибіг на проїжджу частину, людина об'їжджала котика, втрапила в зупинку з людьми, ну, там, не дай Боже, чи в пішохідний перехід, і, власне, так, звичайно, є неочікувані моменти. Так, да. Один з таких, наприклад, моментів, я буквально так, 20 секунд, з вашого дозволу, один з таких моментів, наприклад, це швидкісний об'їзд перепон. Це те, що необхідно водіям, і те, основи чого ми теж будемо показувати нашим, скажімо так, слухачам наших практичних тренінгів. От ви сказали, що може бути різна ситуація, непередбачувана, так? Чи є у вас допоміжні, додаткові засоби, які допоможуть водіям керувати автівкою вже навіть і тоді, коли щось сталося? Ну, наприклад, чи можете ви зробити муляжі, чи можуть бути якісь, наприклад, додаткові засоби, які допоможуть автомобілеві там зупинятись на двох колесах, чи на трьох, чи об'їжджати, наприклад, якісь перепони? Тобто, чи є усе це для того, щоб автомобілісти нормально себе почували? Ну, дивіться, вже на заняттях. Наша головна мета, щоб автомобілісти краще позбивали у нас на аеродромі фішки, аніж позбивали когось на вулиці. Тому ми обладнуємо всіми необхідними засобами нашу територію, дані, які ми проводимо, власне, тренінги. Обладнуємо фішками, воротами, арками. Ну, тобто, все, що потрібно у нас на сьогоднішній момент є в власності нашої профспілки, да? І ми можемо безкоштовно ділитися цим з автомобілістом, власне, що і робимо. Все це повністю фінансується за кошт профспілки, бюджетних коштів тут немає, да? Скажу відверто, тобто це повністю ініціатива нашої профспілки, якій вже, я ж кажу, 3,5 роки. За цей час ми, ну, те, що ми вже провели, те, що ми будемо проводити, ми сподіваємося, що дуже багато автомобілістів все ж таки покращить свої навички разом з нами і, власне, будуть, ну, будемо поступово знижувати аварійність на наших дорогах, бо відверто скажу, що Дніпропетровщина, пан Володимир не дасть мені збрехати, вона одна з лідерів на сьогоднішній момент в темпах росту аварійності на дорогах. У нас, на жаль, є дуже багато недобросовісних організацій, які займаються нібито вивченням контраварійного керування за гроші, за великі гроші. Да? Але насправді то там працюють люди, які взагалі не розуміють, що таке контраварійне керування, як йому вчити, да? Але беруть за це кошти. Ми хочемо показати, що таке реально є контраварійне керування, що таке дійсно є впевнене володіння кермом свого залізного коня, і, власне, для цього ми робимо цей проєкт. А ви автомобілі власників пропонуєте бити? Чи є у вас автомобілі, з якими можна позайматися? Дивіться, ніхто не б'є автомобілі. Це повністю рівний майданчик, там, де немає тих перепон, які могли б завдати шкоди фізичної автомобілю учня, слухача. Да, тому, ну, а власне, ворота, там ви ж казали, у вас є ворота, є там різні перепони. Контакт, ну, фішки, звичайно, дивіться, вони нічого. Контакт з фішкою, або контакт з аркою, або контакт, ну, з якимось м'яким, з якоюсь м'якою поверхнею. Да. Це він, такий муляж. Да, він не завдасть шкоди автомобілю ні за яких обставин. Тому автомобілісти можуть бути спокійними за стан свого автомобіля до заняття і після заняття. Єдине, позитивні емоції мають бути, коли людина вчиться, тому що якщо людина приїжджає і думає, от зараз мені щось тут розкажуть, я зараз послухаю, може щось там буде так, може щось не так, тоді нічому не навчиться ця людина. Ми хочемо, аби автомобілісти приїжджали до нас з мотивацією. Ми хочемо, аби автомобілісти приїжджали до нас із наснагою і з задоволенням вивчали базові навички контраварійного керування. Ну, ще хотіла запитати, які ж будуть вправи? Чи вже підготували ви фахівців, які будуть вчити? Дивіться, у нас є партнери, які надають нам фахівців. Ну, ми не можемо рекламувати тут нічого, да? Але у нас є автошколи, які надають нам фахівців, які реально вчать контраварійному керуванню. Це чемпіони України, це
скажімо так, вже ті тренери, які виховали не одне покоління майстрів спорту, з автомобільного спорту, це люди, які знають, що таке контраварійне, спортивне, екстремальне керування, не десь там по ютубовських туторіалах, а особисто, скажімо так, за плечима яких тисячі бойових кілометрів по автоспортивних трасах, за плечима яких сотні навчених людей, і вони, ну, знову ж таки, ми кажемо про те, що для слухачів наших тренінгів все це буде безкоштовно. Тобто, так, ну і корисно, звичайно, своїм досвідом, так, звісно. Розуміємо, що буде корисно. Так, пане Володимире, от я хотіла ще додати, запитати вас. Аварії стаються переважно тоді, коли вже починає не погодитись. Тобто, це ожеледиця, це можуть бути дощі, це можуть бути різні погодні умови, з якими людина зіштовхується. Так от, цей захід, от, в якому беруть участь автомобілісти, чи і передбачено використовувати навички тоді, коли буде, наприклад, непогода. Чи плануєте ви це зробити, ну не знаю, там, коли вже буде заморозок, там в листопаді, в грудні, січні, наприклад. Я зрозумів питання. Цілком вірно, бум, тобто різкий приріст дорожньо-транспортних пригод відбувається тоді, коли йдуть сильні дощі, перші заморозки, тобто восени якраз очікується. Таке стосовно занять з цього приводу. Даний захід можна провести не лише взимку або восени, коли ожеледиться мокрий асфальт і так далі. Це проводиться на дорозі, яка має покриття трави. Тобто на траві, коли автомобіль рухається швидко і водій виконує вправу екстреного гальмування, автомобіль продовжує рух, так як сила щеплення асфальта і трави досить різниця. І щеплення з травою якраз приблизно така, як і по ожеледиці, як по мокрому асфальту. І водії можуть відтачувати цей навик перед якраз сезоном ДТП, так скажемо, влітку на травяному покритті. І таке покриття є на частині майданчику, на якому проводяться заходи. Так, вже тепер зрозуміліше стає, що ж саме буде відбуватися, як можна цьому навчитися, і що є усі заходи, засоби для того, щоб можна було провести тренування. А де саме це буде відбуватися, чи площа є достатньою? Так, і скільки автомобілів ви можете вмістити за один раз? Ну, дивіться, це буде відбуватись на території нашого автодрому. Він знаходиться на території колишнього аеродрому Підгороднє. Це територія в кінці Слобожанського проспекту, в'їзд навпроти Золотих ключів, якраз на світлофорі. Власне, між двома заправними комплексами, там є такий в'їзд, там буде стояти з 11-ї години в неділю, власне, коли буде проводитись буде проводитись тренування. Буде стояти машина з великим прапором автомобільного клубу нашого партнера, автоклубу «Адреналін», який, власне, ну, скажімо так, з нами проводить це змагання. Тренування. Я вже трішки просто... У нас і змагання будуть через місяць, да, там на тій самій території, але на ґрунті. Ми, я думаю, до вас ще прийдемо з цього приводу. Вже, зрозумієте, вже я по думки там, бо це національна серія з ралі на серійних автомобілях буду. Я так трішечки затравочку дам. Це офіційне змагання національного рівня, куди щороку з'їжджаються з усієї України до нас автоспортсмени. От, ну, я ж кажу, що це трішечки, я вже по думки майже там, тому що це дійсно, скажімо так, знаменна подія, що щорічна для нашого міста і для нашого регіону. Власне, буде стояти машина з прапором, будуть допомагати наші маршали заїжджати на територію, показувати, куди саме треба прямувати. Територія там величезна, її вистачатиме приблизно на 80-100 автомобілів в легко. Да, щоб можна було не дуже довго чекати черги, скільки щоб активно проїхати. Ну, то активно займаються, скільки автомобілів можуть одразу займатися в один час? Паралельно можуть проїздити по навчальній дистанції 3-4 автомобіля. Проїзд навчальної дистанції займає там близько 35-10 секунд.
Тому чекати свої черги, да, не доводиться довго. Ми, скажімо так, розробили таку стратегію, щоб могли автомобілісти нормально попрактикуватись, а не стояти в черзі. І будуть змінюватися. Тобто не одна буде можливість, так, а їх буде, декілька. Буде декілька різних вправ, які підготували фахівці для того, аби все ж таки вдосконалити, потренуватися, вдосконалити свої навички. Пане Володимире, от для поліцейських теж це буде корисно, мабуть. Чи вже є участь поліцейських, чи вони вже подали свої заявки для того, чи зареєструвалися для того, щоб можна було приїхати? Чи вони просто так можуть приїхати? От зараз анонсуйте, будь ласка, для поліцейських. Поліцейські також можуть приймати участь. Також хочу зазначити, що на минулих змаганнях, вже не на тренуваннях, а на змаганнях приймали участь поліцейські і на службових автомобілях, і досить вдало займали призові місця, що свідчить про, по-перше, досвідченість викладачів, які проводять дані заходи, дані курси, і про ефективність. Тобто кожен водій, який прийме участь в даних заходах, зможе вже через там 2-3 заняття розповідати своїм знайомим, друзям, що ось я можу поділитися досвідом таким-таким, якраз, як я казав, перед сезоном ДТП, коли ще зараз буде ожеледиця, мокрі дороги восени. Ще буде працювати реклама між водіями, друзі будуть спілкувавшись між собою, ділитися досвідом, і навіть ті, хто не приймали участь в заході, користуючись інформацією від своїх товаришів, зможуть також знизити рівень ДТП в нашому місті, тому що будуть більш уважними. А яка найбільша проблема серед водіїв існує? Ви от як фахівець постійно зіштовхуєтесь з цим. Це неуважність, це, можливо, не зовсім підготовлений автомобіль, це, можливо, недостатня підготовленість самого водія. От що найбільше трапляється? Основним фактором є те, що водії відволікаються від керування, тобто може бути мобільний телефон, спілкування з кимось в салоні автомобіля і так далі. Але ж все це дозволити собі розмовляти по мобільному телефону, відволікатися за кермом, це вже є все порушенням правил дорожнього руху, так як ми знаємо, що водій має бути уважним та враховувати дорожню обстановку. Тобто це собі можуть дозволити водії, які ще не є досвідченими і впевненими. Тобто досвідчені водії вже не відволікаються? Так? Відволікаються, але звичайно, трішки на інші речі відволікаються. Так, всі відволікаються від керування, через що і трапляються дорожньо-транспортні пригоди в такій великій кількості, які є на сьогодення в нашому місті. Але якщо водій має досвід, він вже більш впевнений на дорозі, буде дотримуватися безпечної дистанції, інтервалу для того, щоб запобігти скоєнню дорожньо-транспортної пригоди. А чи багато жінок хочуть взяти участь ось у таких заходах? Ну, я скажу відверто, що десь приблизно 35-40% тих, хто приїхав до нас минулого разу, це були жінки. Да, тобто, хочуть. Да, дуже багато бажаючих, прекрасних наших дам. Ми з задоволенням їх раді бачити, навчимо всьому, чому вміємо. Власне, відверто скажу, що як жінкам, так і чоловікам будуть корисні ці тренінги, тому що правильно пан Володимир зазначив, що недосвідчені водії часто відволікаються, не тримають дистанцію, через це потрапляють у дорожньо-транспортні пригоди. Досвідчені водії відволікаються на трішки інші речі, да? Вони думають, що вони вже досвідчені, вони вже там на дорозі собаку з'їли, у них, скажімо так, там за плечима там сотні тисяч кілометрів, вони можуть собі дозволити взагалі на дорогу не дивитись, їздять, як правильно було зазначено, одними тими самими шляхами, нехтують дорожніми знаками, нехтують розміткою, потрапляють в ДТП через те, що у них велика впевненість. Да, велика впевненість, ну, скажімо, але так, ж можуть бути непередбачувані ситуації, так, про які треба постійно пам'ятати. Да, звичайно, це дорога. Повернення їм уваги і концентрації на дорозі – це
наша місія для водіїв, які мають вже досвід. Наостанок вже залишається у нас декілька секунд. Скажіть ще раз, де та коли буде проходити захід, неділя, щоб люди приєдналися? Неділя, 19 вересня, аеродром Підгороднє, вулиця Дружби 2, Слобожанське, кінець проспекту Слобожанського. Початок о 12:00, реєстрація з 11:30. Власне, участь абсолютно безкоштовна, попередньої реєстрації не потрібно, просто на місці приїжджаєте, заповнюєте коротеньку анкету і приступаєте до тренування. Будемо всіх раді бачити. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли до нашого прес-центру, дякуємо за увагу і зустрінемося вже о 12:15.